Вона мене коли сала, дала мені ритмі, напевно, силу волі не забрати в мене подала. Вона, напевно, знала, може, більше і від соломана ломаними дорогами прийду я завжди до тебе. Однокласники Дмитро Брушнівський та Вікторія Петрук повторюють слова пісні гурту Калу «Стефанія». Цю композицію вони виконують на концерті для українських військових, які лікуються у шпиталі. Пісню обрав 9-річний Дмитро. Вона мені подобається, і я її вивчу. Кожен день, можна сказати, це її співаю зранку. Разом із Дмитром реп-частину пісні виконує Вікторія Петрук. Ми дуже довго вчились цю пісню, сценарії придумували. Ну, я, звичайно, трохи захрипша, але співати можу. Цю пісню ми будемо виконувати вперше. Ми ніде не співали пісні. У коридорі поруч інші учасники концерту повторюють свій номер, співатимуть пісню «Гей, соколи». Віталіна Шевчук на концерті для поранених військових виконає дві пісні. Я буду співати сьогодні молитву про Україну та незламну пісню. Дуже подобається співати. І я буду не одна виконувати незламну пісню. Вчителька 17-го ліцею Ольга Шевчук каже, захід для військових планували кілька тижнів. Діти збирали подарунки, збирали речі, збирали солодощі і дуже хотіли побачити це все, тому що одне, коли ти чуєш, а інше, коли побачиш, я думаю, що теж дуже зміниться ставлення дітей до людей і взагалі до подій. Тому готували, підготували і пісні, і танці. Для концерту учні ліцею номер 17 підготували 9 номерів та вірші. За словами заступниці директора з навчально-виховної роботи початкової школи ліцею номер 17 Ольги Медведюк, школярі їхнього ліцею завжди долучаються до допомоги українським військовим. Майже 9 років, скільки триває наша війна в Україні, постійно підтримують наших захисників на передовій. Ми передаємо береги, передаємо солодощі, листи. Знаючи, що в госпіталі лікуються наші хлопці, вони виявили велике бажання приїхати сюди і тепло, яке вони передавали оберегами, листами, привезти особисто. Для військових діти також привезли печиво, солодощі та одяг. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.